Пожежу не вдається загасити вже протягом 5 годин. Спочатку горіло 2 резервуари з нафтою, наразі їх вже 3. Рятувальники поки лише охолоджують їх, аби вогонь не перекинувся на інші. А от для місцевих велика катастрофа стала атракціоном. Сюди на велосипедах приїжджають навіть діти. Прохід сюди вільний. Ми приїхали подивитися. Ми тут недалеко живемо просто. Тож небезпечно. Так. Ну, думаю, взірветься, але не час. Коли ми уїдемо, тоді взірветься. Ми приїхали подивитися, як тушать. Ну, бачимо, що тушать водою. І толку немає. Там толку, да, немає. Ну, піною хоча б. А тут не зрозуміло, чи можна тушити. А то водою вони тільки розбавляють, і то все одно цей бензин, нефть легше, і вона піднімається вверх, все одно буде горіти.